Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Бурові газові установки в Чорному морі, відомі як вишки Бойка, пошкоджені внаслідок обстрілів Збройних сил України. У червні, листопаді та грудні минулого року досі не запрацювали. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», із вишок повивозили все найцінніше обладнання, а самі вишки зараз використовуються суто у військових цілях. Після останніх ударів там залишили мінімум персоналу для обслуговування радіолокаційних вишок, а також морських піхотинців 155-го полку як охорону. Проте декілька годин тому джерела зафіксували чергову пожежу на вишках Бойка. Загорілись дві бурові платформи, до вишок знову підігнали два пожежних крани, задіяли пожежну авіацію. Мова не йшлась про удари. Без належного обслуговування тепер там часто трапляються аварії. Джерела зазначають, що російські окупанти на вишках відчувають себе як в пеклі. Джерела передають, що вишки прошили декілька ракет «Нептуна». Зазначимо, комплекс РК-360МЦ «Нептун» був доопрацьований для знищення наземних цілей. Нещодавно Defense Express у своїй публікації про наземну версію турецької крилатої ракети «Атмака» висловив думку про те, що Україна могла б використати цей досвід для удосконалення ракетного комплексу «Нептун», який в теорії також може бути доопрацьований для знищення не тільки надводних, але й наземних цілей. І ось днями ця ідея отримала своє підтвердження. Так, в інтерв'ю виданню «Тексти» генеральний конструктор, генеральний директор ДержККБ «Луч» Олег Коростельов зазначив, що переговори ракетний комплекс «Нептун» за потреби дійсно може бути доопрацьований для знищення наземних цілей. «Нептун» може бути доопрацьований і для використання як крилата ракета низького польоту по наземних цілях. Для цього у неї є всі конструктивні необхідні опції, зазначає очільник ДержККБ «Луч». Водночас для реалізації цієї ідеї передусім необхідне бажання військових отримати таку версію комплексу, стверджує Коростельов. Ми діємо строго за правилами, які встановлені законом. Законом встановлено, що Генштаб видає оперативно-технічні вимоги. Потім вони перетворюються в тактико-технічне завдання, і потім ми вже робимо. Проте, за іншими даними, ці ракети вже успішно використовуються і по наземних цілях. РК-360МЦ «Нептун» було прийнято на озброєння у 2020 році, а під час параду на честь 30-річчя Незалежності України українці могли наживо побачити оновлений комплекс. В той же час військове командування країни-агресора Росії отримало документ, в якому описується загроза для Криму та прикордонних областей. Йдеться про високотехнологічну ракету, що здатна обійти систему протиповітряної оборони та завдати точного удару. Про це йдеться у публікації в телеграм-каналі «Досьє шпіона». Аналітична записка під назвою «Щодо пакету військової допомоги США Україна» надійшла до Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації буквально днями. Це інформаційно-аналітична довідка, в якій описані можливості нового типу озброєння. Воно незабаром може опинитися на фронті. Серед іншого, окремим блоком представлена позиція під назвою GLCDB. Йдеться, звичайно ж, про високотехнологічну ракету – бомби малого діаметра наземного базування. Спільну розробку компаній Boeing і Saab. З військовими розробками останніх російські танкісти мали можливість ознайомитися безпосередньо в бою – протитанковий комплекс NLAW, сказано в повідомленні. Також у документі йдеться про те, що снаряд, ймовірно, буде запущений за допомогою РСЗВМ-142 «Хімарс». Ракета керується за допомогою системи GPS. Вона здатна обійти системи ППО Збройних сил Російської Федерації. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!